Біля дітей стільки колотнечі, а ще стільки радості та сміху. Парад найсмішнішого дитячого відео у рубриці «Дитяча колотнеча». Кажуть, що камера додає пару кілограмів, а я щось цього не помічаю. Мені здається, що я ще гарніша. Щічки красиві, рожевенькі, просто справжня зірка. А ти знімай мене, знімай. А ти хто така? Скажи мені. Ще вчора я в цьому домі був єдиним малюком, а тепер тут появилась ти. Може би ти пішла туди, звідки прийшла, га? Бо щось мені не хочеться ділити увагу батьків з тобою. Десь тут має бути мій горщик. Ой, а чого він такий важкий? Підняти не можу. Мамочко, давай хочеш одягай мені підгузок, бо я вже не витримую. Все, більше терпіти не можу. Ну чому ти там так довго возишся? Ой, аж легше стало. Я тебе попереджав. Чогось мені в цій ванні не вистачає. О, зрозумів, фонтанчик. Якраз би зараз тут був у самий раз. Угу, але ж гарно. Навіщо так високо вішати ці погремушки? Я краще їх біля себе покладу і дотягуватись не потрібно буде. Олька, а чого у тебе так багато волосся на голові, га? От я такого віку, як ти, а в мене так багато не виросло. Дай попробую. Клас. А яке воно в тебе м'якеньке, блискуче. Руку відірвати не можу. Дай ще трішки потрогаю. Я тут щодня вивчаю нові танцювальні елементи і рухи. Ось сьогодні я освоїла новий. Дивіться, я навчилася стегнами крутити. Богиня. Синочку, там перед тобою сходи, дивись під ноги. Та я дивлюся, але чомусь все рівно на цих сходах падаю. Не вберіг себе від падінь і ось цей малюк. Як ще мені вибратися з того стільця? Високо дуже і незручно. Опа, останній раз я тут сиджу. Краще буду на підлозі лежати. А у Мишка сьогодні день народження. Ви тільки подивіться, яку машинку мені подарували. Таку велику, що на ногах стояти не можу. Сьогодні і Оксанка розпаковує подарунки. Оксаночко, ну покажи, що там тобі подарували. Давай, розпаковуй. Хитрі ви, не буду я показувати, що мені подарували. Піду собі в іншій кімнаті подивлюся. Хоч я ще маленька і ходити не вмію, але бігати вже навчилася. Щоправда, у повітрі на маминих руках. Ще трошки і можна буде крос ганяти. Я в хаті вже все спробував на смак. І меблі, і одяг, от тільки це щось новеньке. Скатертина, що в моєму роті не була. Досить непогано. Мама купається у великій ванні, а мене постійно миє у цій пластмасовій, і ще дуже маленький. Я вже велика, давайте мені людську ванну, а ще би я не відмовилась від джакузі з бульбашками. Приймає ванну і наступний герой. Так, голова помита, ноги також, і іграшку покупав. От тільки спинку ще треба потерти. Ой, ось так краще буде. Тепер можна й вилазити. Наша Оленка загубила соску. Без неї вона ніяк не може заснути. Але Оленка дуже винахідлива. Замість соски вона використовує власний палець. Ось так. І сон одразу тут, як тут. Забув про соску і Максимко. Але йому, як і попередній героїні, це не заважає заснути. Є палець, є міцний сон. Попереджав мене тато, що цей стілець дуже підступний, а я йому не вірив. Тепер завжди буду слухати тата. Синку, подивись, ми тобі манежик купили. Ну як, зручно? Ви що, жартуєте, знущаєтеся з мене? Це ж не мій розмір. Якийсь корито, а не манеж.